виконується розпорядження голови Херсонської обласної ради від 25 травня 2020 року номер 78. За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у боротьбу з COVID-19 та надання кваліфікованої спеціалізованої медичної допомоги населенню Херсонщини. Почесною грамотою обласної ради нагороджується Чуракова Катерина Олегівна, виконуючи обов'язки завідувача клінічно-діагностичної лабораторії КНП «Херсонська обласна інфекційна лікарня» імені Горбачевського. Почесною грамотою обласної ради нагороджується Панкратов Сергій Михайлович, завідувач другого відділення КНП «Херсонська обласна інфекційна лікарня» імені Горбачевського. Почесною грамотою обласної ради нагороджується Ясельська Ріта Миколаївна, старша медична сестра першого відділення КНП «Херсонська обласна інфекційна лікарня» імені Горбачевського. Почесною грамотою голови обласної ради нагороджується Фролов Кирило Владиславович, фельдшер з медицини невідкладних станів станції екстреної швидкої медичної допомоги. Дякую вам за роботу. Почесною грамотою обласної ради нагороджується Матковський Віталій Михайлович, водій автотранспортних засобів відділу виїзної консультативної допомоги екстреної медичної допомоги. За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у боротьбу з COVID-19, подяка голови обласної ради оголошується Рожнову Ігорю Сергійовичу, фельдшеру з медицини невідкладних станів станції екстреної швидкої медичної допомоги КНП «Обласний територіальний центр екстреної медичної допомоги». Подяка голови обласної ради оголошується Буласу Олексію Віталійовичу, фельдшеру з медицини невідкладних станів Білозерської станції екстреної швидкої медичної допомоги. Подяка голови обласної ради оголошується Грідасовій Валентині Вікторовні, фельдшерці лаборантці клініко-діагностичної лабораторії КНП «Херсонська обласна інфекційна лікарня» імені Горбачевського. Подяка голови обласної ради оголошується Смульській Олені Олександрівні, фармацевтці КНП «Херсонська обласна інфекційна лікарня» імені Горбачевського. Подяка голови обласної ради оголошується Насаленко Тетяні Іванівні, сестрі-господині 4-го відділення КНП «Херсонська обласна інфекційна лікарня» імені Горбачевського. У нас сейчас не так много больных, как обычно, потому что больница работает как госпиталь. Мы принимаем только лишь коронавирусов или подозрительных на это заболевание, воспаление легких там и так далее. Но, тем не менее, нагрузка большая. Нам приходится в костюмах работать, вот, а это тоже сложность такая. Это вот и маски эти все, и защитные щитки там, и костюмы, и все такое. Это тоже. Ну ничего, я говорю, поначалу, может, немножко так это было не всем комфортно, а сейчас адаптировались, работаем в обычном режиме. Нас обеспечили защитной одеждой, нас обеспечили медикаментами, причем это шло как со стороны администрации, так и со стороны благотворителей наших. Вот. То есть к нам отнеслись с пониманием, ну а мы работаем так, как положено.